Публічний простір – місце пам'яті, а в майбутньому – і підземний паркінг. У Вінниці на громадських слуханнях схвалили проєкт детального плану території навколо будинку офіцерів. На обговорення прийшли майже 40 вінничан. Серед них – родини та друзі загиблих під час ворожого теракту у Вінниці 14 липня. Моя думка, що потрібно це все дуже комплексно оглядати. У мене особисто друг загинув під час цієї трагедії, і саме тому я прийшла, щоб теж якось долучитися до обговорення. Громадське обговорення плану території тривало близько місяця. Чи не найбільшу увагу приділили проєкту пам'ятного знаку жертвам російського теракту. Голубі, які чудово вписуються саме до літака, повітря, тобто це легкість буде, і ми дуже хочемо, щоб все-таки місце попадання ракети виділили іншим кольором, тобто іншим кольором плитки. Також поруч планують висадити 28 дерев. Тобто кожне дерево в пам'ять загиблої людини, і це буде символічно, адже також в посадці це дерево буде приймати родина, близькі люди, кожної людини, яка там загинула. До майбутньої реконструкції площі підійшли комплексно. В проєкт включили і прилеглі вулиці. Так, зокрема, на довгострокову перспективу проєктанти запропонували обмежити в'їзд на вулицю Винниченка, аби створити пішохідну зону. В майбутньому там зможуть організовувати ярмарки, концерти, виставки, театр та кіно під відкритим небом. У нас невелика частина на Замості є таких відкритих великих площ. Тому на цю територію 2 роки назад був проведений архітектурний конкурс, який передбачив закриття цієї території і відкриття для громадськості, а не для автомобілів. Втім, і для водіїв не виникне незручностей, адже в планах створити поблизу підземний паркінг. Нема можливості по державним будівельним нормам забезпечити нормативно ту кількість паркомісць, які потрібно для цих об'єктів відкрити. Тому варіант підземного паркінгу, який забезпечить функціонування одного об'єкта і другого, вирішує це питання і відкриває великий гарний простір для мешканців, а не тільки для 2 будівель, які там стоять. Надалі детальний план цієї території мають розглянути депутати Вінницької міської ради.